На майданчику останній бій. Два спортсмени напоготові, потисли руки і в бій. Менше як 2 хвилини. Ім'я переможця відомо. Томаш Рояк з Ужгорода займається бойовим самбо не так давно. Однак перемога у його руках. Хлопець ділиться своїм секретом успіху. Думати тільки про те, що це ти робиш тільки для самого себе, і бути впевненим в собі. Ну, мені подобається цей спорт. Спортсмени розповідають, бойове самбо – вид спорту, хоч і не без травм, однак, на їх думку, в повсякденному житті саме те. Бойове самбо найбільше приближене до умов реального бою. Просто треба не пропускати тренування. Представники Федерації бойового самбо розповідають, не може не радувати те, що цей вид спорту набирає популярності. З кожним роком видно, що рівень змагання росте і рівень спортсменів росте. Якщо ви бачили, що багато поєдинків закінчилось достроково, десь нокаутом, десь больовими. Кожним роком відкривається в кожному районі філія федерації. І з кожним охоплюємо чим більше районів, щоб охопити всю область в майбутньому. Це вид спорту, який включає в себе і кидкову техніку, і ударну техніку разом. Тобто присутні елементи боротьби і елементи ударної техніки. Що стосується змагань, які відбулися в Ужгороді цими вихідними, то це вже другий відкритий чемпіонат Ужгорода з бойового самбо, в якому взяли участь як ужгородці, так і спортсмени з усієї області. Сьогодні приймало участь близько 60 учасників, це вже на порядок більше, ніж минулого чемпіонату. Я особисто задоволений, мене порадували деякі наші спортсмени, адже вони показали досить хороші поєдинки. Ті спортсмени, які зайняли перші місця, ми будемо відправляти в грудні місяці на Кубок Діда Мороза, який буде відбуватися в Хмельницькій області, щоб вони показали себе, проявили на рівні всеукраїнському чемпіонаті. Ну і як всі змагання, закінчився чемпіонат церемонією нагородження.